soldati, pochi non sono i suoi bracciardi, quindi i suoi bersagli, ufficiali, calcoli della battaglia bersaglio. Procurator, Bremski, Berina, Doi Just, Prefective. І це є послуг, ну, повний, цілковитий. Більше того, якби такого послугу не було в армії, то жодна така армія не змогла би нічого зробити, не могла би звершити якоїсь битви. Там воєначальник, наприклад, казав, що потрібно йти на той фланг. А солдати махнули рукою, сіли, відкрили тушонку, наприклад, 100 пиво. І казали, що сильно нам то потрібно. Така армія, напевно, би не змогла перемогти жодної битви, звершити жодної боротьби. І коли Павло апостол застосовує це до подружжя, до родини, то теж хочу сказати, що родина знаходиться в духовній боротьбі, в духовній війні за Боже царство. І якщо там не буде якоїсь відповідної ієрархії, не буде відповідних якогось підпорядкування, то така родина швидко буде знищена, знищена луками. Ну, перше, можна теж побачити в наших родинах, перше, куди одаряє, наприклад, демон. Це авторитет батька, перш за все, який починає поволі ігноруватися. Спочатку, наприклад, дружиною, потім діти бачать, що мама не дуже сильно батька слухає, починають цим маніпулювати, і коли батько хоче їх до чогось спонукати чи змусити, вони швидко йдуть до мами або до бабці, ті захищають діток, і відповідно вже є брак єдності, вже певне сум'яття. І така людина швидко є мішенню, можна сказати, або ціллю для сатани. Напевно, коритися не є легко нікому, бо це щось, що стосується нашої волі. Тому наступне, що говорить Павло, каже: чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву. Одного разу я говорив таку конференцію на цей фрагмент, і одна жінка спочатку була дуже збунтована, що мусить коритися чоловіку, як в армії. Хоча чоловік був лагідний чоловік, можливо, найлагідніший з усіх людей, які по землі ходили. Але вона була дуже збунтована, що мусить, як то так, як то можливо. Але коли почула, що чоловіки любили своїх жінок, які Христос полюбив церкву, сказала, що о, тепер мені набагато легше коритися, коли я чую ці другі слова. Що коли чую про ту любов, якою мене мають обдаровувати, то це мене мотивує теж, щоб слухатися. І так є теж в житті духовному, що коли ми досвідчуємо тої любові, яку має до нас Христос, яку має до нас Бог, це спонукає теж нас до того, щоб вершити Його волю, щоб слухатися Його. Ну і тепер, що має спільного та Євангелія з тим читанням? Бо Євангелія говорить, на що схоже царство Боже, до чого мені порівняти? На зерно гірчичне, що чоловік узяв і кинув у город свій, і воно вигналося і стало деревом великим, і небесне птанство гніздиться у його гілляка. Бо далі Ісус каже, що воно схоже на закваску, дріжджі, так, які жінка бере, поклала в три мірки борошна, аж все скисне. Оскільки церква сьогодні співставляє нам ці два читання, то може для того, щоб ми спробували побачити цю Євангелію в світлі першого читання. А може тим зернятком, яке кидає в город той чоловік, і є це підпорядкування, цей послуг з любові Богу і Божому Слові, не знаю, чоловікові, наприклад. Може, тою закваскою є той вираз любові, яку чоловік починає проявляти до своєї дружини або хтось починає проявляти до свого ближнього. І каже,
każdy może spojrzeć, może to jest zaraz na takim etapie zewnętrzne jakoś, nie? Takiej maleńkiej drobneczki, no może rozwinąć się w wielkie drzewo, naprawdę z duchownymi plodami. I tym drzewem jest sierotni duże cerkwa. Tym drzewem to, że może bude moje życie, jakże dozwolę sobie na te, żeby Bóg posiał mi ilość male zrno. Tak, все. Аминь. Богу подяка.